Територіальна оборона – це фактично легка піхота, яка має допомагати Збройним силам охороняти важливі об'єкти або ж кордони, чергувати на блокпостах та протидіяти незаконним збройним формуванням. У разі війни тероборона має два основних завдання. Перше – боротися з п'ятою колоною або умовними тітушками, які намагатимуться дестабілізувати ситуацію в містах на користь супротивника. Друге завдання – під час повномасштабного наступу ці люди оборонятимуть міста зі зброєю в руках. РБК «Україна» провела з бійцями територіальної оборони Солом'янського району Києва два дні на полігоні. Ми спостерігали, як чоловіки і жінки різного віку та різних професій вдягають військову форму і тренуються давати відсіч ворогу. Засідки і контрзасідки, робота в групах, навички поводження зі зброєю – ось лише невеликий перелік того, що відпрацьовували бійці впродовж двох вихідних днів у полях під Києвом. РБК «Україна» також провела тиждень з одним із бійців територіальної оборони, аби дізнатися, чим він живе поза межами полігону. Артем Сохань, 37 років. Ветеран. Працює завідувачем аптечним складом. Командир 3-ї роти 130-го батальйону територіальної оборони. Брав участь в Майдані. У 2014-му пішов до військкомату. Був мобілізований влітку. Потрапив до 12-го батальйону територіальної оборони Києва. Служив у Луганській області. 31 серпня 2014-го потрапив під обстріл градів неподалік міста Щастя. Отримав поранення ніг. Після 2 місяців лікування у шпиталі повернувся до служби. Охороняв артилеристів в районі міста Бахмут. Демобілізований 2015 року. Через кілька років після того записався до лав територіальної оборони Києва. Впродовж 2 років щосуботи тренуються з бійцями тероборони на полігоні. Тут вони відпрацьовують різні тактичні схеми для бойових завдань. Іди сюди, лисоничка. Марічка. Що ти, Кнопа? Іди. Іди, будеш чай наливати. Будеш чай наливати? Мамі будеш помагати. Ти помічниця в мене? Так? Да? Ти помічниця? Пиріг поклав? Ти помагала? Все поперевертала? Так, да, вже помагала, як так. Це вже остання крапка, це коли Крим наджали і пішов в Донецьк, Луганськ, ці всі народні вибори, так звані. Я записався в військкомат і чекав, коли буде наступна мобілізація, якраз на 3-ю я попав. І попав в Київський, тоді вони добирали, нас приїхало порядка два автобуси, потім ще два автобуси, ну, порядка 300 чоловік. Влітку 14-го ще й додавалось. Це прапор з 15-го року, коли ми стояли під Артемівськом на охороні 26-ї артбригади. Я коли вже йшов на дембіль, купили хлопці новий, хто залишався, а це я попросив ребят, які ще залишались, чи хто зі мною війшов на дембіль, щоб попідписували. Ну і тут побажання, тут Полтава, на жаль, він три роки, Юра з Полтавської області, на жаль, пішли в розвідку, він продовжував службу вже там в іншому підрозділі і наткнулись на Монку. Єдина фотографія зі мною, яка у мене є до поранення в 2014 році, хлопці встигли сфоткати мене, це на позиціях, це біля Щастя Луганської області, район Веселої Гори.
Я як завскладу, як уповноважена особа, я приймаю товар, я відвантажую товар, я перевіряю товар на якість. Я на цій фірмі працюю трошки більше року. Умови досить непогані. Відпускають як атошника на 14 додаткових днів відпустки. Вітають зі святами. Дуже вдячний цій фірмі. Тому працюємо. Треба ж двоє діток, дружина. Кажуть, можливо, зарплатню підвищать. Але це ще невідомо. Так що чекаємо нового року. Тривожний чемоданчик вдруг чував, якщо великі збори, маленький рюкзачок, це темний, це для зборів на те, що ми по суботам з 130-м займаємось. З собою беру наколінники обов'язково, щоб ноги не позбивати. Беру дві пар очків, бо іноді зі стрільбою зброєю тренуємося і стріляємо з неї, щоб по очам не попадало. Обов'язково беру з собою змінник, якусь футболку, гранати тренувачні і обов'язково медична аптечка. Сьогоднішній день я поки що старший лейтенант, але обіцяю в наступному році капітан. У мене все лежить, я встав, зуби і каву попив і погнав. Да, Марічечка? Ти тата зустрічаєш тільки зі зборів, так? Так що цікаво. У нас люди приходять, там, бізнесмени зі своїми, там, вони все своє покупляли, від носків до мультикамів, що їм удобно, броня, каски, оружие, яке дозволено на різне. Карабіни? Карабіни, ну, от це от все, у кого ММГшки, у кого калаші переділені, шмаяк. Так. Дівчат у нас все більше і більше. Точно я не можу тобі сказати, але вже дівчат, напевно, 7 до 10 точно є. І вони вже контрактники. Вони, тобто вони в штаті? Вони в штаті, так. Да. Вони на контрактні резервісти. А як я називаю? Так, я пішов. Сьогодні у нас заключні заняття будуть проходити з тактичної підготовки, з індивідуальної підготовки і, напевно, будуть заняття про викриття там ДРГ, чи патрулювання буде, чи що. Ну, там ближче вже інструктора розкажуть, що і як. Бо точно інформація, воно може змінитися, але точно буде дві групи. Це хлопці, які нещодавно прийшли, і будуть хлопці, які вже досить давно займаються, і вони будуть виступати також в ролі інструкторів. Бо вже більше 2 років вони займаються, і це сержантський, старшинський склад. Завжди є небезпечні люди з ЕГРІ. Чому? В Росії армія, основна маса – це строковики. Це пункт перший. По-друге, по законодавству, яке вони поміняли 14 років, строковики, вони мають право посилати на війну. Це 2. Третє. На лютий і серпень ті, що дембіля, вони ще не відправились додому, бо осінні-вісінні ж тут вийдуть. А ті, що були набрані, наприклад, восени, вони к лютому вже пройшли учебу. І в них воно розбухає так. Це третій момент. І четвертий, самий головний. Провести приховану мобілізацію через збільшення кількості строковиків – саме ідеальний момент. Бо відслідувати це нереально. Ну звідки ми знаємо, скільки вони на строкову службу забрали? 200 тисяч і 400 тисяч. Акумулятора нет. Слава Україні! Рай, слава! Вільна! Ми смотрим, где? Чужой! Чужой!
Пошли, Петя. Идем. Рухаємось вперед. Вихід справа на коліно. Контакт по фронту. Бам-бам! Бам-бам! Криво! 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 У нас контакт по фронту, вийшов на коліно, так? Вперед! Пішли! Бам-бам-бам! Бам-бам-бам-бам-бам! Бам-бам! Перезарядка! Криво! Бам-бам-бам! Зарядка! Криво! Тримаємо! Крепити все одразу. Бачите, я хочу ботом спустити. Тримай! Следующее действие. По команде відходим. Следующее действие. Відход. Атаку! Справа по двоє відходим. Страху немає? Завжди був. 14-15. Без страху ніяк. Тому страх, якщо його нема, то ти просто вже как би, робот чи щось незрозуміло. Так що страх за сім'ю, страх за себе, що можеш не повернутися. Коли? 14-15. А зараз в мене перша сім'я, а потім вже. Зараз вже сказали, якщо буде загострення. Якщо я на контракті, я розумію, що якщо я ОР-1, загострення, я в першу чергу йду. Так як дружина, діти, я вирішив піти так, щоб у мене була можливість знаходитись ближче до них. І якщо вже ближче до них, то тероборона і захищати вже Київ. Дійсно, якщо вже буду доходити до Києва, то розуміти, що я тут все знаю, у мене хлопці підготовлені. Захищати свій дім, місто – це наша основна задача хлопців, тим більше ті, які пройшли 14, 15, 16 рік. Зараз хлопців з 12-го батальйону, які теж вже давно на дембіль пішли, дзвонять, що у вас. Як підписати контракт, що поговорити. Я як командир роти, я більш організатор, але я знаю, що якщо будуть якісь вже дійсно бойові дії, то ну, я по штабам ходити не буду. І хлопці це знають, і ми, ну, слава Богу, ми розуміємо один одного.